світове співтовариство повинно підтримувати Україну в питанні повного повернення нашої території і встановлення територіальної цілісності. Ведення миротворців повинно бути таким, при яким Росія не буде на це впливати, що російські громадяни не можуть бути серед миротворців, і ведення миротворців на Донбас не повинно приводити до заморожування цього конфлікту. Але ми знаємо, що у світі багато є конфліктів, які навіть після ведення миротворців не закінчилось. Є приклад, наприклад, проблеми Кіпру. Там вже 45 років є миротворчі сили ООН, але конфлікт не завершений. А є приклад Косово позитивний, де миротворці були десь 5-7 років, після того Косово стало, так сказати, державою. Але кожен випадок він є унікальний, кожен випадок. Тому можу сказати, що видання миротворців на Донбас це означає виведення російських військ, відведення терористичних угрупувань, це було б кроком наперед. Але це повинно робитися так, щоб це було повний консенсус і підтримка міжнародного співтовариства.